17 година, час новин на нашому телеканалі. Вітаю. Суцільна ковзанка у Черкасах. Через перепади температури на дорогах і тротуарах утворилась льодова кірка. У відділення травматології Черкаської міської лікарні за останню добу звернулось 80 черкасців, а на автошляхах сталося 20 аварій. Переломи, вивихи та розтягнення. В травмпункті Трейської лікарні Черкас зранку кипить робота. Кількість звернень за останню добу втричі більше за середньодобову норму, говорить лікар-травматолог Віталій Григорів. З травмами, отриманими при падінні на руку або при підвертанні ноги на слизькій поверхні. Давати поради, як правильно падати на слизькій поверхні, лікар вважає недоречними. Говорить, вони мало ефективні. Звичайні бабушки 80 років, вона не зможе правильно впасти. Вона по-любому щось зламає. Рада одна – просто не виходити на вулицю. Попросити, щоб хтось з сусідів принесли хліба якогось або щось. Одна порада. Серед постраждалих черкащанка Ніна Сальник. З переломом лівої руки нині чекає на огляд лікаря в травмпункті. Шла, упала. Чисто случайно. Іду і думаю, щоб не упасти. Але дороги дуже скользкі. Так як дороги скользкі, вони не посипані нічим. Как бы я ни старалась, я все равно упала. Упала, лежала, подняли меня. Мужчина подошел и говорит, ну что, мы же посыпали, нашей вины нету никакой. Нечищеними дорогами та тротуарами в Черкасах нікого не здивуєш. Щоб розчищали краще, бо хіба ж це ходіння? Вестибулярний апарат якраз тут отак перевіряється. Ніяк нічого не роблю, просто йду потихеньку і нікуди стараюсь так не спішити. Хоча спішу, що ніхто ж не посипає, та нема смислу посипати, тому що воно ж все змивається водою зараз. На дорогах ситуація не краща, запевняє водій Олег Петров. Чоловік розвозить продукти в магазини. Каже, під'їхати до будівель сьогодні було вкрай важко. Дуже тяжко. Особливо в подворотнях, під'їзди до магазину взагалі ніяких немає. Так-то ще на дорогі то ще можна їздити, а під'їзди до магазинів, от видите, яка сума. Території, прилеглі до магазинів, мають чистити самі власники, говорить директор департаменту ЖКК Сергій Танюк. Це ж стосується і тротуарів поблизу приватних будинків та комітетів самоорганізації районів міста. Відтак посипати піском вулиці, очищати дороги від криги та збивати бурульки мають самі черкасці. Зобов'язати хазяїв приватних будинків все-таки у нас тротуари більше навантажені проходами коло приватних будівель, а також орендовані приміщення, приміщення, які знаходяться у приватних підприємствах, згідно правил благоустрою, це все їх обов'язок. Через ожеледицю на автошляхах Черкас сталося 20 аварій. У Черкасах по вулиці Самій Лакішки вже два тижні не ремонтують прорив на теплотрасі. На стовпи пари з підвалу і технічного колодязя комунальники не зважають. Хто ж відповідає за ремонт пошкодженої труби, дізнавалась Ольга Котлер. Геннадій Броварський мешкає у будинку по вулиці Самій Лакішки, 189/1. Побачивши стовпи пари з колодязя, чоловік звернувся до СУБУ. Більше двох тижнів стався прорив, незрозуміло, спочатку не знали, що, дуже великі, пара йде гаряча. І приїжджали якісь працівники, викачали воду, вода текла аж до дитячого садочка, до 55-го. Думали, що відремонтують, ну ніякої реакції не було. Пара йде не тільки у технічній тепловій камері, а й у підвальному приміщенні будинку. Вода парує на лічильники тепла, які через це можуть вийти з ладу, говорить старша по будинку Наталія Іванівна. Ну, ніхто нічого не робить. Приїхали, відкачали воду і уїхали. Все. Я ходила до наших сантехніків, стісарів. Вони сказали, що це не наше, і ми розбиратися вони не будуть. Шукайте. А як шукати? До кого йти? Виявляється, тепломережа належить Укртелекому, а ТЕЦ надає послуги з теплопостачання. Перші ремонтувати відмовляються через брак коштів, а на теплоелектростанції ремонтувати відомчу мережу відмовляються. Нині в Соснівському СУБі вирішують питання по взаємодії між Укртелекомом і ТЕЦ. І він мені говорить, Укртелеком, що я сьогодні можу припинити теплопостачання на свій будинок. Я кажу, вибачте, будь ласка, мережа у вас на балансі, ви повинні слідкувати, ви повинні її ремонтувати, тому що мережа повністю вся, труба вся загнила, вийшла з ладу засувка. Вони пообіцяли, що вони гарантійним листом
через ТЕЦ вони ці питання вирішать. У департаменті житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради про цю ситуацію знають. Змусити будь-яке відомство ремонтувати свою власність ніхто не може, пояснює директор департаменту Сергій Танюк. Підтоплення будинку немає, тому зараз все вирішується в юридичній плоскості. Ми маємо ту проблему, яка назрівала вже дуже багато років у місті Черкаси. Багато мереж є відомчими, багато мереж є безгосподарчими. Тому в тому році була виконана дуже велика робота по передачі безгосподарських мереж на баланс міста. Цього року департамент житлово-комунального комплексу «Черкас» продовжить передачу безгосподарських чи відомчих мереж на баланс міста. Доти ж пориви на нічийних теплотрасах і надалі турбуватимуть тільки самих черкасців. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. Тетяна – призовна кампанія. В області на строкову військову службу призвуть майже 600 чоловіків. Це юнаки віком від 20 до 27 років, які не мають медичних протипоказань чи відстрочок. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитись до спеціальних комісій. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних призовних комісій для визначення їхньої придатності. Медичні комісії уже працюють і загалом призовників обстежить семеро лікарів. Якщо призовник не з'явиться до військомату, то нестиме адміністративну та кримінальну відповідальність. 10-денний термін призовник повинен прибути до військового комісаріату, якщо йому повістка не прийшла, прийти і з'ясувати, потрібен він чи ні. Якщо медична комісія визначила призовника як непридатного чи обмежено придатного до військової служби, то він звільняється від її виконання. Також військовий обов'язок можуть відтермінувати. Які підстави для того, щоб не призивати громадянина на військову службу? Основне – це навчання, як правило. Ну і є сімейні обставини – це наявність дитини до 3 років або 2 дітей. Також надає право на відстрочку. Якщо 2 дітей, то він взагалі звільняється від призову. Якщо у нього хтось з батьків або братів при службі в армії, в період служби в армії загинув, також він уже не підлягає призову. За словами заступника обласного військового комісара полковника Ігоря Яшкіна, 350 осіб призвуть до Збройних сил України, 150 – до Національної гвардії. Здійснюватимуть набір до Державної прикордонної служби та спеціальної служби транспорту. Хлопці служитимуть у військових частинах по всій території України, і їх до АТО не залучатимуть. Ірина Філенко, Тамас Грозія. Новини. У Черкаському музеї Кобзаря відкрили щорічну виставку. Захід приурочили до дня народження Тараса Шевченка. Роботи презентували понад 40 художників області. Бачила мистецькі твори і Наталя Кулик. Поціновувачі творів мистецтва та таланту видатного земляка Тараса Шевченка зібралися у стінах музею, аби вкотре вшанувати письменника та продемонструвати своє бачення творчості Кобзаря і його постаті. Це і народні художники, і заслужені художники, і самодіяльні роботи є. І приємно, що молодих митців теж показуємо роботи. Роботи шевченківської тематики. Це не обов'язково має бути портрет Шевченка. Це, власне, бачення кожного митця в постаті Шевченка і значимості її для нас, для українців. Щороку експозиція стає все більш цікавою та багатогранною, говорить художник Іван Фізер. Каже, постать Кобзаря та його самобутня спадщина заворожує та надихає. Цьогоріч митець презентує 3 полотна. В цьому процесі треба бути постійно працювати. Справа в тому, що добро і зло або чорне і біле існує у світі поріб, так? Але за тими кронами, так за мікро, треба боротися кожен день. І якщо ми забудемо на день-два про Шевченка, про нашу історію, про Богдана Хмельницького, про нашу звитягу, про наше слово, от, і завтра будемо пожинати дуже бур'яну. Художниця Тетяна Куліш презентує на виставці роботу під назвою «Передчуття». Створила полотно жінка за одну ніч. Пояснити прояви свого натхнення не може. Втім, результатом задоволена. Якісь дуже тривожні такі, знаєте, передчуття за Україну. Вони мене просто мучили, тривожили. Я не могла не зробити її. Тобто це вийшло все спонтанно, але, можливо, вона і не оформлена, чи без рами, тому що вона от буквально, як кажуть, гаряча.
Проект черкаських митців та співробітників музею Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка триває із 2008 року. Цієї весни експозиція діятиме до 9 березня. Дуже подобається і наповнення, і тематика, і кольори. І в наш час, коли дуже важко жити, то, мабуть, все-таки такі люди і художники, дякуючи їм, приходиш і трохи надихаєшся на майбутнє, на якісь добрі справи. І віриш у майбутнє, що все буде добре. Результатом співпраці авторів є художній каталог. Щоправда, останні два роки видання не виходить через нестачу фінансування. Наталія Кулик, Олександр Кулик. Новини. Ще більше новин о 19:00. Дякую за увагу.